Вітаю вас! Урок номер 22. Тема уроку – рівняння. Частина перша. Ви вже знаєте, що таке рівняння, і вмієте їх розв'язувати. Пригадаємо. Рівнянням називається рівність, що містить невідоме, значення якого треба знайти. Наприклад, рівності х додати 5 дорівнює 20. 15 додати х, помножити на 2, дорівнює 36. Z поділити на 7, дорівнює 2. 60 відняти y, дорівнює 45. 8х додати 7х, відняти х, дорівнює 42 – це рівняння. Невідоме позначають буквою, наприклад, х, y, z і так далі. Чи завжди рівність, що містить букву, є рівнянням? До вашої уваги пропонують рівності, до складу яких входять букви А додати Б дорівнює, Б додати А. С дорівнює В помножити на Т. С дорівнює АВ. Вам відомо, що ці рівності виражають формули. Отже, правильна відповідь на це питання – ні. Тобто, не завжди рівність, що містить букву, є рівнянням. Якщо в рівнянні х додати 5 дорівнює 20, замість невідомого х підставити число 15, отримаємо 15 додати 5 дорівнює 20. Це правильна числова рівність. У такому випадку про число 15 кажуть, що воно є коренем даного рівняння. Запам'ятайте, значення невідомого, при якому рівняння перетворюється на правильну числову рівність, називається коренем рівняння. Якщо в те саме рівняння замість невідомого х підставити, наприклад, число 10, то отримаємо 10 додати 5 дорівнює 15, що не дорівнює 20. Правильної числової рівності не отримаємо. У такому випадку про число 10 говорять, що воно не є коренем рівняння. Рівняння не завжди має один корінь. Перше. Рівняння може не мати коренів. Наприклад, х відняти х дорівнює 1, х помножити на 0 дорівнює 10. Стосовно першого рівняння. Не існує такого натурального числа, яке при відніманні самого від себе отримали би в результаті одиницю. Також не існує такого натурального числа, при множенні якого на 0 отримаємо 10. Друге, рівняння може мати кілька коренів. Наприклад, рівняння х відняти 5 помножити на х відняти 3 дорівнює 0 має два корені – 5 та 3. І з такими рівняннями ви зустрінетесь і навчитесь їх розв'язувати пізніше. Третє. Рівняння може мати нескінченну кількість коренів, наприклад, х відняти х дорівнює 0. Тобто ви знаєте, що при відніманні числа самого від себе, будь-якого натурального числа, ми завжди отримуємо в результаті 0. Запам'ятайте. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або встановити, що їх взагалі немає. Тому корінь рівняння часто називають розв'язком рівняння. Задача номер 1. Розв'язати рівняння. 78 додати х дорівнює 100. Пригадаємо правило, як знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тоді х дорівнює 100 відняти 78, х дорівнює 22. Виконаємо перевірку. 78 додати 22 дорівнює 70 додати 20 дорівнює 90, 8 додати 2 дорівнює 10, 90 додати 10 дорівнює 100. Отримали правильну числову рівність 100 дорівнює 100. Отже, число 22 є коренем даного рівняння. Задача номер 2. Розв'язати рівняння. Y відняти 34 дорівнює 82. Пригадаємо правило для знаходження невідомого зменшуваного.
Щоб знайти невідоме зменшувати, треба до різниці додати від'ємник. Тому y дорівнює 82 додати 34, y дорівнює 116. При виконанні перевірки отримаємо правильну числову рівність 82 дорівнює 82, отже, число 116 є коренем даного рівняння. Відповідь 116. Задача номер 3. Розв'язати рівняння. 108 відняти z дорівнює 96. Пригадаємо правило для знаходження невідомого від'ємника. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, z дорівнює 108 відняти 96, z дорівнює 12. При виконанні перевірки отримаємо правильну числову рівність 96 дорівнює 96. Отже, коренем рівняння є число 12. Відповідь 12. Запам'ятайте, рівняння, що містять дужки, розв'язують за тими самими правилами. Задача номер 4. Розв'язати рівняння. У дужках m відняти 124, додати 316 дорівнює 900. Встановимо порядок виконання дій у рівнянні зліва. За правилом, ви знаєте, перша дія виконується у дужках, тобто це буде дія віднімання, друга дія за дужками, тобто це дія додавання. У рівняннях, вибачте, рівняння з дужками починають розв'язувати, починаючи з останньої дії. Отже, спочатку треба знайти невідомий доданок. Отримаємо. m відняти 124 дорівнює. Для цього треба від суми відняти відомий доданок. m відняти 124 дорівнює. При відніманні отримаємо 584. За правилом знаходження невідомого зменшуваного отримаємо m дорівнює 584, додати 124, m дорівнює 708. При виконанні перевірки отримаємо правильну числову рівність 900 дорівнює 900. Отже, коренем рівняння є число 708. Відповідь 708. Задача номер 5. Розв'язати рівняння. Перше. А. Додати 157 дорівнює 324. Друге. 356 додати х дорівнює 782. Третє. Х відняти 546 дорівнює 216. Четверте. 206 відняти y дорівнює 139. П'яте. У дужках 134 додати х відняти 583 дорівнює 426. Шосте. У дужках х відняти 506 додати 215 дорівнює 429. Сьоме. У дужках 942 відняти а відняти 126 дорівнює 254. Восьме. 3128 відняти суму чисел m і 425 дорівнює 1509. Оскільки тема сьогоднішнього уроку була присвячена саме розв'язуванню ось таких рівнянь, і якщо ви правильно зрозуміли пояснення вчителя, я вам пропоную ці рівняння розв'язати правильно лише. Відповіді до рівнянь знайдіть, будь ласка, серед наведених відповідей. Задача номер 6. За допомогою рівнянь можна розв'язувати і задачі. Розв'язати за допомогою рівняння таку задачу. Оленка задумала число. Якщо до цього числа додати 43 і отриману суму відняти від числа 96, то одержимо 25. Яке число задумала Оленка? Для того, щоб скласти задачу, потрібно ввести невідоме х.
Отже, нехай задумане число x за умовою задачі, додавши до цього числа число 43, отримаємо суму x додати 43. Далі віднімемо отриману суму від числа 96. Отримаємо вираз 96. Відняти. Щоб відняти суму, її потрібно взяти в дужки x додати 43. У результаті одержимо число 25. Отже, складемо рівняння. 96 відняти суму чисел x і 43 дорівнює 25. Розв'яжемо це рівняння. Останньою дією є дія віднімання. Отже, потрібно знайти невідомий від'ємник. Щоб за правилом знаходження невідомого від'ємника потрібно від зменшуваного відняти різницю. При віднімання отримаємо 71. За правилом знаходження невідомого доданка отримаємо х дорівнює 71 відняти 43, х дорівнює 28. Виконавши перевірку, отримаємо правильну числову рівність 25 дорівнює 25, тому відповіді до задачі є така відповідь. Оленка задумала число 28. Мистецтво розв'язувати рівняння зародилося дуже давно у зв'язку з потребами практики. Найбільш ранні рукописи, що дійшли до нас, свідчать про те, що в стародавніх Вавилоні та Єгипті були відомі прийоми розв'язування задач із невідомими величинами. Першою працею щодо розв'язування рівнянь, яка набула широкої популярності, став трактат арабського вченого Мухаммеда бен Муси аль-Хорезмі «Книга про відновлення та зіставлення», яка стала відправною точкою установлення науки про розв'язування рівнянь. Задачу номер 7 пропоную вам для самостійного виконання – розв'язати за допомогою рівняння таку задачу. Петрик задумав число. Якщо до цього числа додати 31 і отриману суму відняти від числа 125, то одержимо 84. Яке число задумав Петрик? Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. До зустрічі!